Обамы. В Москве микросервис. Скажем, викликається він отут. І по своїх технічних можливостях, щось подібне до eHealth C Library, він має деякі обмеження по перформансу, і він не може приймати більше, ніж 50, списку більше, ніж 50 інтеджерів, в нашому випадку це айдішки юзерів. Але так склалось, що коли приходить user request, то до цього сервісу завжди йде тільки одна user ID, який залогінений. І в нас з'явилася необхідність для тестування різних моделей. За цим сервісом приховується рекомендаційна система. І нам потрібно тестувати різні моделі. І для того, щоб подивитися, чи модель краща, чи гірша, щоб в якихось характеристиках нам треба передати, скажімо, туди декілька тисяч дійшов, щоб подивитися якусь статистику, що там взагалі змінилось. І для того, щоб не змінювати сервіс, в принципі, це доволі важко, щоб він підтримав декілька тисяч одночасно, з допомогою бекграунд-тасків асинхронних, реалізували таку просту конструкцію, яка нарізає на другий. Це третя лінійка, бере всі наші user ID, які ми їм даємо вхід, нарізає їх 50 штук під ліміт, скільки сервіс може захендлити одночасно. І в background task відправляється все на мікросервіс. Тут можете побачити, так само є обмежена конкурентність, 5 штук. Ми приблизно знаємо перформанс, скільки він може одночасно робити по 50. Так ми нащупали, грубо кажучи, його ліміт. І тайм-аут, тому що все це має UI, і щоб адмін там, чи хто буде займатися переглядом статистики, не чекав там 10 хвилин, ми обмежили 1 хвилину. І в кінці продюсом збираємо результати і статистику. І, грубо кажучи, за допомогою такої простої системи ми існуючий сервіс чуть-чуть заекстендили від current потреби. В принципі, все, може є висвіс. У вас тест на це написано? Ні. Це internal tool, і якщо вона лягла, то, в принципі, ні, там просто основна проблема з асинкстрімом, о том, що ти, якщо пишеш какой-то тест, дуже сложно правильно прокинуть, потому что тест упадет, если есть процессы, которые родились внутри и до сих пор не выполнились. Тут там насправді багато проблем, які ми не хендлимо навіть помилку тут, ми не хендлимо нічого. В принципі, якщо щось пішло не так, то на UI просто або рефрешся сторінка, або відправляється ще раз цей реквест. З надією, що конкурентність 5 і тайм-аут 60 буде достатньо. Але ну, ідея в тому, що сервіс, який спочатку не підтримував великої кількості з допомогою async task, можна обіграти. Вот, и там есть enum reduce, это означает, что он дождется выполнения всего сверху же. А, ну да, у тебя же task async stream вернет набор стримов. Да, и, соответственно, enum reduce, пока все стримы не закончатся, не пойдет дальше. Да, в конце он сбирает с каждого уже статистику, сделает список в финале, ну и дальше мы уже этот список агрегуем, там, что нас там сказали. У меня вопрос есть. А что в этом редакторе делает значок блокера? Он тебе показывает? Это кусок проекта, в нем есть докер-файл, и редактор его бачит. Он тебе значок выделяет на него? Там показывает, какие контейнеры есть, если есть что-то. Если маешь показать, какие сейчас есть имиджи. Под студию, да? Да, это VS Code. А вот кнопочка чуть выше через одну, она удаляет байки из проекта? Нажать на баги не удаляет. Я, в принципе, в VS Code дебагер. Я дебагер в VS Code еще ни разу не знаю, навіть не знаю, якщо чесно, що він там підтримує, чи взагалі з еліксиром, чи не працює. Працює? Стрьом. Не знаю, ніколи. Слідчий латний шток про дебагер. Окей, тобто ми зараз були в термопалі,
Дякую вам всім, що приїхали чи живете тут. Це насправді дуже чудово, коли виїзні івенти проходять з такою кількістю людей, котрим це справді цікаво. У нас є дуже файні спонсори, про них я вже розповідав вранці. І в нас були чудові спікери. Першим спікером в цьому списку є Юрій Бондарєв. Схоже на все, це тобі. На проектор виключити, бо всіх заліпли. Можна просто сюди відійти. Так, Штефана немає, але ми його знайдемо. Віктор. Саша, ну можна я тобі вручу? Добре. У нас є оргкомітет, люди, які дуже багато роблять, їх дуже багато. Таня, може ти розповісти? Внезапно я. Кристина, от вона тут. Екатерина, которая все бронирует, все билеты нам обеспечивает. Ольга, которая заведует нашими соцсетями. Мария, которая сделала этот прекрасный дизайн и эти все наклеечки и сувениры. Вот. И Валерия, которая заведует нашим сайтом. И Мария, которая тоже помогает пиар и социал медиа. Всех их нету, но они все приложили свои. Майже всі вони делегировали меня, чтобы я за них выпил. Оця людина знає, навіщо приїжджає на конференцію. І наступний івент у нас буде в Києві в вересні. Чекаємо вас. Запам'ятайте цю дату, будь ласка. 22 вересня. Я всіх з вас запам'ятала. Дуже гарно вас бачу, тому чекаю вас. І у будь-якому випадку ми завжди шукаємо спікерів. Нам завжди цікаво, що ви розповісте про еліксир або щось поруч з еліксиром. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, то з підготовкою також можемо допомогти. Ось. Далі подарунки. Авторитарний режим. Дай ребенку быть. Дай Саше быть. Саш. Вчера. Выбери будь-який. Ігор Пацюба. Вячеслав.
Якщо ви до мене не прийдете, до нас на автопаті,